Украина Петр Порошенко. И министр-председатель на Республика Болгария господин Бойко Борисов. Доброго дня, шановні гості, вчителі, батьки та учні! Сьогодні Болградська гімназія імені Георгія Стойкова-Раковського святкує свій 160-річний ювілей. Відбілязвайки 160-годішнє ювілейна гімназія та незблагодарності прикланями присветлу ту делу на наші ті діді, които не жалили средства і труд за ізграждането і розвитието на това свято българську учебну заведення. Урочистий захід, присвячений 160-річному ювілею Болградської гімназії імені Георгія Стойкова-Раковського, оголошується відкритим. Торжественне мероприятие, посвятено на 160-годишнє ювілей на Болградската гімназія, се об'явява за відкриту. Гімназія багато друзів має, традицій безліч, море свят. Зі святом президент її вітає, сьогодні їй 160. Слово має президент України Петро Порошенко. Думати іма президент на Україна Петр Порошенко.
Високоповажні пане прем'єр-міністр Борисов, високоповажна пані Вілчев, шановна Сніжанна Іллівна, шановні ще мої педагоги, дуже радий вітати і зустрітися з вами. Шановні земляки, які я також дуже і щиро радий вітати, шановні педагоги, шановні і дорогі діти, головні винуватці цього свята. Я дуже щасливий бути сьогодні в своєму рідному Болграді. Дуже символічно, що сьогодні, 5 жовтня, Всесвітній день вчителя, бо це не лише українське свято, а сьогодні всі святкують, весь світ, День вчителя, я приїхав до своїх перших вчителів. Ми з паном прем'єр-міністром, великим другом України і великим моїм другом Бойко Борисовим дуже уважно вивчили, яка фантастична є ця школа. Мою битність – це Болградська школа номер 1. Сьогодні – це спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат Болградська гімназія імені Раковського. І ми прийшли до виставки, що це одна із кращих школ в світі. І це не просто такий, знаєте, реверанс людини, яка приїхала на свою батьківщину. А знайдіть мені, будь ласка, ще хоча б одну школу, де були підготовлені 2 прем'єр-міністра Болгарії, два генерал-полковника Збройних сил Болгарії, академік і ректор університету Софійського, засновник Болгарської національної опери, міністри фінансів, міністри юстиції. Ви в Болгарії таку школу не знищите, як наша болградська школа. І скільки нам вдалося зробити за ці 160 років? І президента України. Я вам перекладу з болгарської і президент України. Дивний і правильний дух в цій школі. І тому, дорогі діти, хочу сказати, що вам дуже пощастило. Взагалі, знайти школу, якій 160 років, і в Україні дуже важко, яка всі ці роки таким чином зберігає традиції. І це не лише тому, що тут школа розташована в історичній будівлі, про яку нам так яскраво розповіла пані Сніжанна. І це не тому, що поруч православний собор, а в першу чергу, тому що тут є унікальні вчителі. І сьогодні, в День вчителя, я хочу їх привітати з цими досягненнями. Привітати і подякувати. За те, що першим кроком в школу, коли я тягнув цей тяжеленний портфель. Я тут кажу, що пам'ятаю це. І ще 2 портфелі, бо ще якийсь дівчині ніс портфель. Вже в першому класі. Але хочу вам сказати, з першого дня я дуже хотів ходити в школу. Знаєте, була така чомусь традиція, що першокласники, вони так, ну перший день вони ще прийдуть, а далі ні. І от тут була така гостинна атмосфера, що сюди завжди йшли з великою радістю. Тоді, в першому класі, я почав вивчати французьку мову. І це було абсолютно диво, що в райцентрі, десь,
але не десь, а в першій школі. Ми навчали французьку мову, а сьогодні всі блискуче спілкуються болгарською. І для мене це є принципово. Бо хтось там каже, що існує нібито загроза або традиція асиміляції болгар в Україні. Ні. Це не просто неправда, а це протирічить нашій політиці. Бо захист національних меншин є першим нашим пріоритетом. І освітня реформа, яку ми запровадили в Україні, є точно захищає тих, хто вивчає різні мови, включно з болгарською. І ми з паном президентом домовилися, що ми і в Одесі відкриємо школу, і домовились про це відповідно і з обласною, і з міською владою, що буде найшвидшим часом доручено підібрати приміщення. І в Софії відкриємо український культурний центр. І в Запоріжжі дамо доручення для того, щоб відкрити або започаткувати в окремих класах вивчення болгарської мови. Бо чим більше ти знаєш мов, тим більше ти готовий до європейського життя. А моя мета – повернути Україну в родину європейських народів. І я хочу дуже подякувати пану прем'єр-міністру за те, що він дуже допомагає Україні. Бо щойно закінчилося головування Болгарії в Європейському Союзі. І за це головування ми встигли зробити і макрофінансову допомогу Україні. І Болгарія надала свій внесок в натовський трастовий фонд по реабілітації українських воїнів. І прийняла до себе на реабілітацію велику кількість їх, і я, як президент, коли відвідував Болгарію, мав можливість переконатися в тих умовах, які створені для наших воїнів. І я дуже тішуся і вітаю, в тому числі і наш сьогоднішній візит сьогодні в Болградську гімназію. Це також є символом нашої дружби, символом європейського майбутнього України. Гімназія носить ім'я Георгія Раковського, національного героя Болгарії, який був героєм болгарського національно-визвольного руху. Нам близька і зрозуміла ця сторінка болгарської історії, бо тепер свою боротьбу з імперським поневоленням веде український народ. Ми вистояли в цій боротьбі, бо український народ і громадяни України всіх національностей продемонстрували єдність, патріотизм і здатність спільно працювати во ім'я своєї батьківщини. І ми пам'ятаємо тих, завжди пам'ятаємо, хто віддав своє життя за право України бути вільною, демократичною, підтримуючи суверенітет, територіальну цілісність, свободу, демократію і незалежність нашої держави. І я вдячний і за те, що і в гімназії дуже турбуються і дуже зберігають пам'ять про наших героїв, які були виховані в цих фантастичних стінах. Ще є одна дуже важлива деталь. Освітня реформа. Реформа, яка була започаткована, і зараз першими її торкнулися першокласники. Нова українська школа. Вже абсолютно інша атмосфера. І діти так само, як і я, Господи, скільки ж це років тому, в 72-му році я перетнув поріг цієї школи, і діти вже дуже хочуть сюди йти. Подивіться на їх посмішки. Подивіться, які вони красиві. Подивіться, скільки їх багато. І я від щирого серця бажаю своїй рідній школі успіхів,
тримати ті традиції, які були закладені ще 160 років тому. В житті я маю багато нагород. Так трапилося. І вітчизняних, і іноземних. Але 3 роки тому мені була вручена ця медаль. Тут написано «Почесний гімназіст нашої гімназії». І посвідчення тримаю. І це для мене одна із найбільш чутливих і важливих нагород. Дорогі вчителі, низькі укліни, велика подяка вам за покоління українців, які ви підготували в своєму житті. Велика вдячність за ту якість освіти, і не тільки. Тут вивчити бути справжнім патріотом, справжнім громадянином своєї держави. І справжнім громадянином, який шанує і поважає національні меншини і наші братні народи, включно з Болгарією. Велика подяка вам, дорогі діти, за те, що ми на сьогоднішній день, я в цьому переконаний, я не маю жодного сумніву з цього приводу, що першокласники будуть жити в Європейському Союзі, не виїжджаючи з України, бо Україна буде членом Європейського Союзу. І у нас є домовленість, що Болгарія буде нашим адвокатом, нашим провідником і нашим локомотивом. Дуже дякую вам за це. Дуже вітаю сьогоднішнє святкування Дня вчителя. Вітаю учнів, вітаю наших гостей. Давайте разом зробимо Україну могутньою, сильною, заможною, великою, інтелектуальною, освіченою, яскравою, найкращою в світі державою, так, як є найкращою в світі ця школа, 160-річчя якої ми з вами спільно святкуємо. Дякую вам і слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Для оголошення тексту указу президента України запрошується перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук. Указом президента України за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм нагороджено орденом княгині Ольги III ступеня Скорич Сніжану Ілівну, директора обласного закладу спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат Болградська гімназія імені Раковського. Шановний пане президент, уважаемый господин прем'єр-міністр, звісно, для мене велика честь отримати державну нагороду. Я обіцяю, що ні я, ні мій педагогічний колектив, ні наші учні та випускники, яких ми підготували, не підведемо цю довіру. Дякуємо вам. Звісно, що за 160 років Болградська гімназія дуже сильно змінилася. Єстественно, чи за 160 годин Болградська гімназія многося промені. Але одне залишається традиційним. Це збереження наших традицій, які були закладені нашими попередниками, їх примноження та передання наступним поколінням. Но одно слово непроменно. Чи міє свято чтим традиції ті на наші предці, ги приумножавами і ги придавами на будущі ті покоління. Я впевнена, що у Болградській гімназії не тільки славне минуле, а й велике майбутнє. Асим уверена, чи у Болградська гімназія не саде славна історія і минулу, а й велику будущі. Саме за такими навчальними закладами, як наш, саме за такими навчальними закладами, як наш, майбутнє освіти України.
именно за такие учебные заведения, как Болградская гимназия, будущее на европейское образование. Зі святом всіх вітаю своїх учнів, батьків, вчителів і наших почесних гостей. Дякую. Присвоєно почесне звання заслужений вчитель України Карі Наталі Васильівні, учительці обласного закладу спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат Болградська гімназія імені Раковського. Президент України Петро Порошенко. Сьогодні ми святкуємо ювілей не просто освітнього закладу. Я дуже схвильована. Дуже дякую за цю високу нагороду. Благодаря іскрено на всічки, благодарення на Куїту, успяхме днес да направим този невероятен празник. Честит празник на всічки, гості, учителі, родителі. Зі святом вас, дорогі мої! Сьогодні ми святкуємо ювілей не просто освітнього закладу, а Центру культури та просвіти, в якому панує дух патріотизму, гордості, любові та віри в майбутнє. Гордість ми, чи учим і роботим в тазі світіння, чи продовжуваме славні та традиції на наше ту учебну заведення. Сігурні змече імету на Болградська та гімназія е святу за всічкі Болгарі от Україна і Болгарія. Слово має прем'єр-міністр Республіки Болгарія Бойко Борисов. Думата има міністр-председателят на Република Болгарія господин Бойко Борисов. Уважаемый господин президент, слово має прем'єр-міністр Республіки Болгарія Бойко Борисов. Позволете ми віце-президента Йотова тук з нас. Віце-президент Йотова разом із нами. Валерій Тимьонов. Віце-прем'єр Валерій Тимьонов. Міністр на образування. Міністр на образування. Снежана, заповідає. Лунають оплески. Днеска є один істинський сьогодні празник, і мисля, що всеки от нас сьогодні святкується день працівників освіти. Подаже госпожа Йотова по-добре говорить. Госпожа Йотова. Тихе поволі отворю тя да каже на око дув'я. Мабуть, добріше говорить за мене. Тому передаю слово їй. Уважаемый господин президент на Украине, уважаемый господин президент, господин заместник министр-председател, господа министры, обращается ко всем присутствующим делегациям. Скъпи сънародници, скъпи българи, преподаватели, учители в това чудесно Болградско училище, в нашата светиня, честит батьки празник, та учни, честит 160-ти рожден ден. Историята на това прекрасно училище е историята и на гимназия. България. Чухте преди малко. Борците за национално освобождение. Е България. Идеолозите на национално-освободителните ни борби. Строителите на току-що освободената България. Една голяма част за визволення България стала основою и техният дух розвитку цієї гимназии. Всеки, който днес влезе в тази сграда, ще го види и ще го усети. Искам саме да се обърна специално към представителите на нашите общности, здание, на българските общности тук в Бесарабия. Уважаеми сънародници, точно днес е времето да почетем памета на онези, които преди 200 години дойдоха по тези земи. Ті, хто 200 років назад прийшов до цієї землі, він зміг първото нещо тут розбудувати свою маленьку і веднага след това родину. Училище преди 160 без загрози години, още преди да сме имали независима църква для независимості України. Тези хора са разбрали, че най-важното на този свят е образованието. І важним направлінням для свого розвитку вони
вибрали. Искам да се обърна днес и към преподавателите в това училище. Човек се чуди понякога как може едно училище на 160 години да бъде толкова живо, да пази самобитния си дух, да пази българщината. Такі да заклад подпомагано от дуже и отговора тези дни, защото аз 3 дни вече съм по селата тук. Добре развивався усі 160 років. Уважаемі дами и господа, намерих. І це завдяки як і послание, людям, які тут проживають, момиче, так і педагогічному колективу. Вчера то ме посрещна с думите: Дор език е жив, народ не умира. И това е в сърцето и душата ни на всеки. Панує головна думка, да, що доки за това, че мова тези деца живе і развиват, но и особа живе і національність, да, і національна меншина. Е истинско европейско училище по качество. Една голяма част от тези деца идват в таким образом, прародината на мнозина от вас, Волградська гімназія Раковського, да останат і да работят в България. Сьогодні, і това няма нищо лошо. Днес яка святкує свій 160-річний юбілей, ні, є не просто освітним закладом, а центром культури та просвіти, в якому панує дух патріотизму, гордості, любові та віри у майбутнє. І в Україна, і в Болгарія. И не случайно, за мен беше истинско удоволствие, само преди един две час страни, и България, да връчим директорката на училището, почетния знак на президента Украина, на Република България, господин Румен Радев, за запазването на българщината, на български език и за високото качество на образованието, което получават тук децата в Болградската гимназия. Да будуют. Искам да ви пожелая накрая свои взаимовідносини. Нека да бъдем верни на тези, които създадоха това хочу училище. Директора, нека да пазим суверенитета си. Нека да пазим традициите заклада и обичаите, така както в българските музеи в селата се предава от поколение на поколение. Ще по подальшому гімназія об'єднувала нас, укріплювала зв'язки між представниками наших країн та культур. С уважение сприяла збереженню народних традицій та звичаїв. Заедно на красивите ни празници, само така ще пребъдат и двете ни държави. На добър час и честит празник. Щоби вместе и Болгарія, і Україна нашата гімназія вірили біла як одна малка планета на децата, в куяту са създадені всічки те условия за развитие на творческі способності на учениците. Валерій, заповядайте. Уважаемый господин президент, уважаемый господин министр-председатель на Республика Болгария, уважаемая госпожа премьер-министр Болгарии, скъпи сънародници, преподаватели, уважаемые присутствующие, присутни, скъпи български приятели и украински също гости и приятели. Уважаемые за мен също гости е висока чест да присъствам тук на този голям празник. Мені голям дуже празник приємно на българската гімназія, голям празник на даному българската общност, голям празник на цяла Бесарабия. Действително, изключително силно се вълнувам да съм тук в този ден, на в този велик храм, от който се излезли едни от най-великите българи. За мен е чест, че храм науки съм успял да спомогна основою на този празник да имаме такава освіти, висока багатьох представителност от Република България. Великих осіб искам да благодаря още веднъж на президента Порошенко за пълното съдействие, за толерантността и за условията, които създава президента Петра Порошенко, украинската държава, е за порукою, за опазването на българската общност України з нами та того, що вярвам, здесь, че і занапред болгарська національна меншина є захищеною і заедно ние ще та має змогу розвиватися, да се іздигне на по-високо ниво, както благосостоянието, така образованието, така културата, підвищити свій добробут, всички условия на живот, които са необходими развиватися културно за нормалното съществуване не само на българската общност,
но и за това българската общност да стане един мост за присъединяването на Украина към Европейския съюз. Для того, чтобы и българская... Още веднъж благодаря. Желая здраве на всички, на вас, на вашите семейства. Да живее България, да живее Украина. Група развивала Украина. Да живее Украина. Уважаеми господин президент, Петро, мисля, че в твоите думи и това, което България и до сега прави и като взаимоотношение с Украина, можем само да надграждаме. То е безспорно добро. Госпожа Йотова, господин Симеонов, честито на учителите и честито на всички учители Международния ден, защото действително това е един много красив празник. Образователен план. Я не вижу, они объявляют... 160 години гимназия. Присъединявам се към всичко, което госпожа Йотова каза, господин Порошенко, господин Симеонов, да не ви губим и времето и на вас. 150 000 лева за материалното техническо оборудване. Са вече в сметките. Школи передали материално технична... Не се обещават, те са тук. Защото сигурно през годините много неща са обещавали, но с президента Порошенко стиснах ви преди време ръцете за пътя Одеса-Реми. Той е на 90 км до пристанище. Богато розмов було про розвиток автотраси Одеса-Реми. Багато проєктів ми обговорили, була актуальна співрозмова. Варна, Бургас, Азія. Сме работили сутринта с министрите на транспорт и регионалното, мисля, че беше страна на Украина, защото тези пътища ще направят тази свързаност, която е необходима и за бизнеса. Без това и стокооборота ни се увеличава непрекъснато. Договорихме се с кмета на Одеса и президента Порошенко. Те дават сграда за училище в Одеса. Ние даваме сграда за културен център. Да стигнете договореност. Българско училище в Одеса. Украински културен център в Софи. Училище, школа в Одеса. И украински културни център в Софии. Дълъг срок. Повинен минути срок, ми обговориме деталі, але така договорено нас є. Ми сложили в бюджета за до година на Министерство на образованието по 30 деца от гимназия Раковски на лагер на наша издръжка в София и 5 учители, скъпи мои, такі плани, щоб декілька десятків дітей з однієї і з другої сторони мали змогу приїхати до наших країн та вивчати мову на місцях, знаходячись через носіїв язика. По нашата лінія – пътища, інфраструктура. Дороги, розбудова інфраструктуру. Господин Симеонов направи много, правителството го подкрепи за директната авіолінія Одеса-София. Мисля, че за всички това е много полезно. Підтримка авіалінії Одеса-София. И това, което сме се разбрали и останалите, всичко това с президента Порошенко, Валерий Симеонов, техните министри, нашите метове. Все эти вопросы были обговорены с президентом и министрами. Е видно това, което се прави сега. Да го надградим. Приказно е, че всички и българи, и украинци днес сме також, заедно, защото такова училище няма толкова спільно украинско-български міжурядови комисии. Не знам вице-президент дали има само от тази гимназия. Да, но нищо не пречи в следващите години да излезе и това от вашата гимназия. На учителите още един път честит празник. Бог да си е с вас. И премьер-министр, ще раз поздравив гимназию и за свято. Благодарим ви за топлите думи. Нашата гимназия винаги е била като една малка планета на децата, в която са създадени всичките условия за развитие на творческите способности на учениците. Възпитаниците на гимназията се стремят да бъдат полезни със своите знания и умения на обществото, да бъдат конкурентно способни по цял свят.
Вельмишановні гості, любі друзі, в цю урочисту мить дозвольте познайомити вас із нашою дитячою гімназійною планетою. Іскам дасам някой ден фея или супергерой всички хора по света іскам да превърна в деса. Болградската гімназія е свято учебно заведення, което залічи віковете от безпросветност, даде грамотност на българското общество, пробуди неговите духовні пориви и згради основите на новата българска култура, приобщи българите към модерната европейска цивілізація. Шановні гості, гімназія об'єднує нас, укріплює зв'язки між представниками наших країн та культур, сприяє збереженню народних традицій та звичаїв. Ми щиро віримо в те, що наша гімназія – це місце, де починається блискуче майбутнє кожної дитини.
Дякуємо президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, прем'єр-міністру Республіки Болгарія Бойко Борисову та віце-президенту Республіки Болгарія Ілліані Йотовій за привітання та запрошуємо їх оглянути нашу гімназію.